Орнаменти розвішаних довкола рушників різноманітні. Композиція ось цих трьох тяжіє до геометричних візерунків. Такого стилю переважно дотримується авторка виставки Галина Махонюк. А ще майстриня розробляє власну техніку. Я привезла таку техніку вирізування і хрестиком. Це поєднання таких технік, це поєднання Володимир-Волинського району. Таких технік в Україні нема. Це нібито ми їх започаткували, і ось вони дуже популярністю користуються і глядачів. Це різноманіття рушників – то результат праці двох сестер – Галини та Світлани Махонюк. Однак пишність, краса природи, буйне цвітіння квітів – то уподобання Світлани. Коли її не стало, нема кому й вишивати узори, пояснює Галина. Ще одна цікава техніка вишивання, котру опанували сестри у свій час – вишивати на скоси. Цього стилю дотримуються на Закарпатті. Він каже, це не традиційний, так не робиться, це неправильно. Ну, вже ми почали вирізати, вже полотно не портиться. І ми його послали на конкурс нетрадиційної вишивки в Київ. І зайняли там перше місце за цим узором. Нині важко знайти свій стиль, свій рисунок, пояснюють етнографи. Однак, коли автор прагне цього, то відразу стає помітним поміж інших. Якщо вишивають, то вишивають, копіюють зразки із обгорток, із журналів, з інтернету. А творити цього такого високого злету фантазії вже, на жаль, немає. І саме цим ці рушники і цікаві, тому що це не передерті звідкись, не скопійовані. Це орнаменти, це придивні узори, як колись говорила Єдвіга Корженьовська, дрімають в душі і потім вириваються на полотно. Уродженка села Омеляна Рівненського району, пані Галина живе та працює на Волині. Однак у селі її пам'ятають та люблять. Про кожного визначного земляка тут збирають інформацію, а таких в Омеляні є з десяток. Льотчики, і педагоги, і лікарі, і ось вишивальниці, ну і скульптори. Різні є, різний фах людей, і вік різний. Виставка рушників діятиме у музеї до кінця березня. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».